Ірина сьогодні в ударі танцює. Вчора вона об'їлась брауні, там де було дуже багато шоколаду та цукру. І сьогодні в неї дискотека. Мені кажеться, що скоро потрібно буде визивати швидку. Через півгодини тобі потрібно буде визивати швидку. Допомогу. Швидку допомогу. Що тобі не зрозуміло? Швидка допомога — це швидка допомога.